Ну, їж. Стіть. Ну, давай. Ну, трошки. Це я на чілі, але думку гадаю, чим же годуватиму гості, чи всім перебираю. О, а до речі, нещодавно рекомендували новий корм до Дюмен. Треба спробувати. Точно. А що в нас тут по інгредієнтам? Куряче філе, курка, тунець, макроль, морква, арбуз, зелений горошок, цукор, пшенична клітковина. Нічого собі. Кальцій. Протеїн. Круто, ти бо я таке їла? Стіч, ми будемо на однаковому харчуванні. Одного пакетику нам буде мало, тому додаємо ще один. Але текстура, ну, дуже ніжна. Але так як Doggy Man для маленьких порід собак, а місіч вже ну зовсім не маленький, тому його можна змішувати з основним кормом, як ми робимо це зараз, щоб додати барвів смаку. Doggy Man дуже ніжний по текстурі. Я бачу навіть шматочки курятини та цілий горошок. Спробуємо. Ну що, як тобі Doggy Man?